Ми наче миші чіпляємося за кущик віри у світі, де давно живі заздрять мерцям, бо поряд зграя виродків осатанілих, які не знають свого початку та в агонії свого кінця. Ми, як миші, шукаємо рятівної гілки, виживаємо, борсаючись із останніх сил, виглядаємо втомлено знак від яскравої зірки, який 1000 років тому освітив небосхил. Від безсилля птах миру упав у дніпровські води. Зупинилося серце від масштабу горя й біди. І немає пощади й прощення вражим забродам. Нарікаю на муки пекельні нащадків Орди.